Добре, всім привіт. Мене звуть Богдан Левченко. І сьогоднішній топік це введення в Distributed Tracing і як його робити з допомогою такого інструменту, як Zipkin. І про що ми сьогодні поговоримо, це взагалі, що таке Distributed Tracing, взагалі, звідки він взявся і які проблеми він вирішує. Ми спробуємо написати якийсь свій велосипед, який буде трейсити нам коли між різними сервісами. Розберемо його недоліки, які, може, є переваги. Потім ми ближче познайомимось з Зіпкіним, пройдемось по його термінології, подивимось хай-левел на його архітектуру, на основні компоненти, розберемо, за що кожен з них відповідає. І в кінці трошки поговоримо про перформанс, як Distributed Tracing ефекти перформанс, і яким чином ми можемо трохи нівелювати цей небажаний вплив. І щоб пояснити, що таке Distributed Tracing, потрібно згадати про таку досить трендову в останні роки річ, як мікросервісний підхід в архітектурі програмного забезпечення і що він нам дає. Фактично, ми всі, напевно, це вже знаємо, але не лишнім буде ще раз проговорити, що це спосіб, який дозволяє заімплементити нашу складну систему як набір малесеньких, сфокусованих на якійсь одній задачі сервісів, які просто взаємодіють між собою через якісь механізми HTTP або якісь інші. І зачасту ці мікросервіси можуть бути заімплементовані різними тімами, іноді навіть на різних мовах, але це їм не заважає успішно працювати разом. І після цього, коли у нас починається якийсь проект з використанням цього паттерну, у нас в голові вимальовується якась подібна, гарна, чітка картинка наших мікросервісів і їх флоу взаємодії між собою, і все досить гарно і красиво. Але в реальності, коли це все діло доходить до продакшена, воно може виглядати зовсім не так чудесно, бо якісь сервіси нам потрібно скейлити більше, якісь взагалі не потрібно, на якісь у нас є high availability policy, яка нам каже, що повинно бути як мінімум 3 або 4 інстанси, які ранять оцей от конкретний сервіс, щоб він завжди був доступний, і таке інше. Ну і так само оцей polyglot programming вступає в силу, коли якісь сервіси нам зручно імплементувати на одній мові, якісь на іншій, якісь у нас, можливо, уже є, і ми хочемо з ними взаємодіяти і так далі. І коли поки все працює добре, все добре. Але якщо в нас з'являються якісь проблеми, наприклад, сама проста і сама легка це якийсь викинувся exception, той же null pointer, тоді ми беремо логи, закопуємось в них і намагаємось якось звести кінці з кінцями. І нам фактично навіть не скільки важливо, де саме цей exception виник, а нам би хотілося бачити весь флоу, який пройшов реквест від користувача і аж до того сервіса, де цей exception випав. Як би нам його протрейсити? І таке саме просте і самопальне рішення – це написати трейсер само. І ми це зараз зробимо. Якщо ви це вже писали багато-багато разів і знаєте, як це працює, то можете наступні 10 хвилин просто пропустити. Але ми це зараз зробимо. І на чому ми це імплементуємо? Це Spring Boot. Він у нас дуже популярний останнім часом. І ми зробимо якусь заготовку проекту. З dependency у нас буде тільки Bootstarter Web. Назвемо ми наш проект Skynet. Чому б ні? Ця консольна утилітка, вона використовує цей загальновідомий такий сайт starts.spring.io, який генерує темплейти для Spring бутових проєктів.
Чудово. Відкриємо віддаємо. І поки IntelliJ парсить, ну, так швидко. Ми перетворимо цей наш одномодульний проект на багатомодульний, оскільки у нас мікросервісна архітектура, і нам би хотілося мати багато сервісів зразу в одному проєкті. Нам знадобляться ці property, бо ми хочемо писати на Java 8, а starter parent ми заберемо в угоду dependency. Тести ми не будемо писати, будемо хардкорно. І задекларимо наші модулі, з яких складається Skynet. І перший з них буде таким фронтенд модулем, який називається Annihilation Service. Він буде відповідати за реквести на знищення якихось цілей. І у нас буде ще один сервіс, який буде називатись Confirmation Service. Він буде служити таким decision point, який буде вирішувати, чи дозволяти Annihilation сервісу знищити якусь ціль чи ні. І третій модуль це буде просто. Буде, скажімо, Skynet Configuration. Він буде спільним для всіх. Нам не дуже гарно з точки зору мікросервісів, бо вони мають бути незалежні максимум одне від одного. Але нам просто буде так зручніше. Дамо кожному з цих модулів по dependency у Starter Web. І зробимо ці два модулі залежними від Skynet Configuration. Давайте це зробимо по феншую через Dependency Management. Configuration. Версію тепер відповідно ми вже не можемо не вказувати. І це також. Чудово. Ці наші три сервіси, тільки вони пусті. Давайте виправимо це. Скелет нашого проекту. І Spring готові. Приложення не можуть бути в дефолтному пакеджі, тому нам треба створити його також. Окей, можна імпортнути. Супер. І почнемо ми з нашого Annihilation Service. Це наш Spring Boot Application. І у нього буде Annihilation API, який буде відгукуватись на post request, якийсь annihilate. І ми би хотіли приймати request параметр target, щоб знати, яку власне ціль ми будемо знищувати. Нам би ще хотілося мати тут логер і залогувати те, що нам прийшло. Що ми хочемо зробити далі? Ми хочемо відправити якийсь request, наприклад, get request на confirmation service і дізнатися, чи можна нам знищувати ціль. Робити ми це будемо через REST template. Досить стандартна штука для Spring бутових приложень. Ми використаємо Direct.ru, і так краще не робити в продакшені. Краще використовувати якийсь Discovery сервіс, але ми просто спростимо це діло. Кличемо наш Confirmation Service. У нього буде
API Confirm, якому також можна буде передати таргет. Назад ми хочемо отримати стрінг. І передамо, власне, наш таргет. Вкладемо це у confirmation. І все, що ми далі зробимо, це просто повернемо наш респонс. Отак. Looks good. Давайте заімплементимо наш confirmation service. У нього теж буде API. Краще так. З логером. І відгукуватись він тепер буде на get request. Confirm. Ми там так писали. На хід ми будемо приймати також request параметр target. Ми його і тут залогаємо. І як ми будемо приймати рішення, можна знищувати щось чи ні. Це буде дуже складна логіка. Приблизно так, якщо кубік нам випав щось більше трьох, то тоді підтверджуємо. І теперішній час відправляємо. Якщо ж ні, то забороняємо. Окей, виглядає чудово. Але що нам ще хотілося б зробити, це якусь конфігурацію для них. Назвемо її просто Trace Configuration, у якій ми, як мінімум, повинні задефайнити той REST template, bin, щоб можна було робити реквести. Поки що це буде дуже просто. Просто new REST template. Останній крок, який нам потрібно зробити, це сконфігурувати наші два сервіси. Ми скажемо, що annihilation сервіс у нас буде висіти на порту 8282. Дамо йому ім'я. І дамо йому контекст пас. Чудово. Теж самісіньке ми зробимо з confirmation service, який поправимо йому порт, ім'я. Окей. Супер. І ми можемо запускати, я думаю, наш Skynet. 8.2.8.2. І конфігурейшн сервіс на 8.2.8.3. Чудово. Давайте попробуємо тепер зробити якийсь реквест. Ми використовували пост на наш фронтенд сервіс. Localhost 7.2.8.2. Annihilate і наш параметр target, на якийсь буде star city. Окей, ми супер. Ми бачимо взаємодію цих двох сервісів, і в такому простому випадку ну, нам не дуже важко і зрозуміти, який з цих реквестів
на annihilation service відповідає реквесту на confirmation service. І ну, це дуже просто. Але в продакшені картина буде зовсім інакша. Реквестів буде багато, якісь з них будуть, можливо, фейлитись, якісь ні. І нам би хотілося мати можливість відрізнити один від іншого, бачити всю цепочку цих реквестів, що саме оцей реквест на annihilation service відповідає цьому реквесту на confirmation service. І який загальний підхід до такого самопального трейсеру? Ми генеруємо якийсь унікальний trace ID, сторимо його десь і на нашому фронтенд-сервісі і передаємо його в якості хідера на всі інші сервіси, з якими ми працюємо. І по цепочці інші сервіси заглядають свої хідери. Якщо бачать цей trace ID, вони його десь зберігають і передають завжди як хідер теж до всіх решта сервісів. І саме простий спосіб це імплементувати. Це зробити фільтр на наш сервіс. Маємо можливість далі відпрацьовувати. Нам якраз тут потрібно заглянути в наші хідери. Зробити ми це тільки можемо HTTP Serlet реквеста. Витягнути хідер, який буде, наприклад, називатись, скажімо так. SID покладемо його сюди. І далі нам кудись його потрібно засторити. Всі наші реквести, вони баунди до тредів. І ми можемо використати цю таку особливість. І ми напишемо якийсь trace ID holder. Який і буде для нас цим сториджем. Наш фільтр буде депендити на цей об'єкт. І що він буде містити? Це thread local variable з нашим trace ID. Окей. Як тільки ми отримаємо якийсь будь-який реквест, ми попросимо trace ID holder проапдейтити той trace ID, який він має з нашим новим. Варто тільки пам'ятати, що якщо цього хідера взагалі не було в реквесті, то нам повернеться null. І якщо так відбулось, то ми просто згенеруємо новий trace ID і вийдемо. Якщо ж все окей і нам щось прийшло, то тоді ми просетимо те, що прийшло. Окей, наш фільтр готовий. Давайте тільки винесемо це як константу, бо воно нам ще знадобиться. І нам тепер потрібно відправляти при кожній операції з іншим зовнішнім сервісом, нам потрібно цей же самий хідер прокидувати далі по цепочці, щоб ми могли далі протрейсити весь цей флоу. Ми проінструментуємо наш REST template. У нього є набір інтерсепторів, в який ми і вклинемось. Інтерсептор у нас буде окремим бідом. HTTP trace інтерсептор. І тут логіка дуже нагадує той же самий фільтр. Ми передаємо request і body далі. Але перед цим ми трошки
підтюнимо request і додамо йому хідер, який ми маємо. TraceIDHolder. Напишемо йому якийсь метод getTraceID. Чому він статичний, ми поговоримо трохи далі. Можна було б робити і по-іншому, але... Але поки що буде так. І IntelliJ нам відказує, що ми можемо зробити це лямбдою. Супер. Ми будемо залежати від цього інтерсептора. Виглядає чудово. І воно мало би працювати. Але тут варто подивитися ще на одну річ. Ми би не хотіли десь інжектити цей thread-local bin постійно, або робити якийсь strong coupling на нього, навіть викликом того статичного методу getTraceID, і постійно його логати. Ми би хотіли мати ту інфраструктуру логерів, яка у нас є, такою, як вона є, просто разом з log message в якості отакої от мета-інформації, як thread name, log level. Ми би хотіли сюди вивести ще щось. І наш TraceID, який ми десь заграбили. І як ми це можемо досягти? Нам прийдеться трошки потюнити логер. І тут різні підходи є для різних логерів. Ми будемо спиратися на logback, але майже такий самий підхід є і для log4j. І вони такі найбільш популярні, я думаю. Ми напишемо свою конфігурацію логера. Скажемо, що для нашого Skynet по дефолту рівень debug. Відключимо оцю всю красоту Spring Boot з логерами, а замість цього напишемо щось своє. Щось своє це свій аппендер, у якого буде кастомний енкодер оцих меседжів. Що це значить? Взагалі, ми можемо передати отаку стрічку, яка є леаутом для виводу будь-якого повідомлення в лог. І ми напишемо свій енкодер. Називаємо TraceID pattern layout encoder. Pattern layout encoder. Перевизначимо в нього метод start. Скажемо, що ми самі запустимось. Зробимо наш паттерн layout. І найголовніший момент, який ми тут скажемо, ми задефайнимо якусь свою зміну, наприклад, trace ID. І далі ми повинні передати class name якогось класу, який буде витягувати для цієї змінної значення кожного разу. І цей же клас ми тут і об'явимо. TraceIDConverter. Extends. Converter. І все, що ми в ньому зробимо, це попросимо наш холдер віддати наш TraceID. Задефайнимо його тут. Конвертер. І далі нам потрібно трохи boilerplate коду, бо ми заміняємо стандартний layout на наш власний. Виглядає гарно. У логінг XML ми, власне, тепер можемо підключити наш енкодер.
І оце ім'я змінне, Trace ID, ми тепер повинні десь вписати тут. Напевно, чудовим місцем було би якраз після треднейма. Trace ID. Окей. Логер сконфігурований. І тепер нам просто залишилось сказати Spring, використовувати його, використовувати нашу конфігурацію. Login XML. І для іншого нашого сервісу те саме. Попробуємо перезапустити обидва. Надіюсь, все пройде успішно. Так. Ми бачимо, що поряд з іменем треда появилось null, тому що в нас не було жодного реквесту, і відповідно ніякого trace ID ще нема. Але коли ми попробуємо зробити якийсь реквест, то ми бачимо, що один trace ID прокинувся на обидва сервіси. І якщо б у нас був ще третій, четвертий сервіс в цепочці, то ми тепер можемо дуже просто відслідкувати весь флоу тих реквестів, які у нас є. І це, власне, те, що ми робили. І тепер ми можемо просто зайти у Kibana, нашу улюблену, чи погріпати якийсь RSS-лог, чи Крилогер, чи що завгодно. Ну, власне, використовуючи цей Trace ID, побачити, що відбувалося. В цього підходу є недоліки. Це перший з них, що нам обов'язково потрібно кудись скидати логи в одне місце. Ну, в принципі, це не такий вже сильний недолік, оскільки якщо в нас вже є якась система з мікросервісною архітектурою, то вже у нас є якийсь компонент, скоріш за все, який агрегує ці логи. Чи ELK, чи ще щось інше. Тому, може, не дуже цей недолік. Але наступна річ це ми повинні писати багато такого boilerplate коду для різних, щоб інструментувати різні ліби, які ми використовуємо для спілкування сервісів між собою. І добре, що у нас зараз тільки REST template, але різні сервіси можуть використовувати різні бібліотеки, вони можуть бути навіть написані на різних мовах. І нам прийдеться знову і знову писати один і той самий код. Це трохи погано. Також у нас є проблема з async-колами, бо треба якось діставати той trace ID, якщо у нас будуть якісь асинхронні кола. І найголовніший недолік це такий от самопальний трейсер нам ніяк не допоможе відповісти на такі. Таке питання, ну, вирішити таку проблему, як система тормозить. І це напевно, найгірше, що може бути, це такий опис проблеми, бо він нам не каже взагалі нічого. Він не каже нам про те, на яких реквестах система тормозить, на яких чи через які інстанси, на яких інстансах сервісів, де ми можемо побачити, де саме у нас є bottleneck. Що підторможує? Можливо, у нас просто якийсь інстанс якогось одного ключового сервісу перемістився, змігрував в нашому кластері кудись на більш загружену машину або щось на зазоб цього. І нам треба якось вирішити ці всі проблеми. І відповідь на це питання, як вирішити це все, як справитися з цими всіма проблемами, це Zipkin. І Zipkin це інструмент для distributed tracing, який допомагає нам якраз боротись з такими проблемами і проводити якийсь latency аналіз. Базується він на такому документі Google Dapper, який був релізнутий ще в 2010-му. І що цей документ описує, це як Google робить такий distributed tracing в себе всередині на своїх внутрішніх проєктах. Цей документ взяли на озброєння в Твіттері. Вони його імплементували спочатку як закритий solution свій Zipkin, потім вони його заопенсорсили. Він називається OpenZipkin, але звичайно, назва Zipkin теж збереглась. І по термінології цього інструменту, ми так пробіжимось зовсім коротко.
Найпростішою одиницею є анотація, і це просто якась мітка в часі з якимось описом human readable, що ж відбулося в цю одиницю часу. Наприклад, юзер залогінився на такому-то сервері. Оця метаінформація про сервер і сервіс і тайм, вона додається автоматично, нам залишається тільки додати human readable опис. Що в нас ще є? У нас є span. Це якась одиниця роботи, може бути транзакція або обробка тіло цілого реквеста, яка складається якраз з анотацій. Тут на малюнку span це один з цих блоків, синій-зелений. І ми можемо бачити такі крапочки, це анотації, і точно так само вони виглядають у UI Zipkin'а. Ми можемо навести на кожну з цих анотацій курсор мишки і побачити, що це за анотація, що відбулося. І останній термін – це trace. Це просто набір спанів, такий деревовидний і десь збережений. По компонентах Zipkin'а. Їх є чотири, такі основні. Колектор відповідає за те, яким чином ми будемо приймати нашу інформацію про трейси. З коробки підтримується Zipkin, підтримується Kafka, колектор підтримується Scribe і HTTP. Звичайно, якщо у вас вже є в інфраструктурі проекту Kafka, то є зміст її використати. Якщо ні, то завжди є fallback на HTTP. Що у нас є ще? Storage. Цей компонент відповідає за збереження трейсів. І для чого нам їх взагалі потрібно зберігати? Бо коли ми проводимо якийсь latency аналіз, ми дивимося, який з сервісів скільки часу витратив на обробку якоїсь частини цього кола, нам би було дуже добре бачити якісь історичні дані також, щоб ми могли подивитися, скільки такий самий реквест зайняв, скажімо, вчора або минулого тижня на обробку. І ми можемо з цього витягнути якісь деталі. Тому цю трейсинг інформацію кудись треба сторити. І Zipkin пропонує з коробки рішення для Cassandra, для MySQL і InMemory. А, є ще для Elasticsearch, я бачив недавно. Теж хороший. Окей, і два останні компоненти – це Search і WebUI. WebUI – це власне, оця гарна waterfall-діаграмка, і цей інтерфейс, який нам малює в браузері. JavaScript-ове приложення. Ну а Search це компонент, який зв'язує WebUI і Storage. Він транслює реквести з WebUI в Storage, витягує дані, віддає UI-ці. UI-ка нам їх малює. І та сама картинка по архітектурі Zipkin'а. Тільки що тут ще вказано, це instrumentation. І instrumentation це власне тест. Той самісінький принцип, який ми використали в нашому самопальному трейсері, використовується і тут. Ми інструментуємо сервер, додаємо йому якийсь фільтр або інішалайзер, щоб бачити, коли саме почалася обробка нашого реквесту входящого. І ми також інструментуємо клієнти, це ліби, які ми використовуємо якраз для комунікації з зовнішніми сервісами, такі як REST Easy, або HTTP Client, або той же REST Template. І відповідно вони всі скидають цю інформацію на по якомусь транспорту в колектор зберігає в сторожі. Ну, відповідно, через API, оцей Search Component, ми можемо доступатись до цих збережених даних і дивитись їх в UI-ці. А як працювати з Zipkin'ем? Zipkin. Є офіційно оці 5 бібліотек, які підтримуються самим OpenZipkin. Для Java є нативна Brave. І є ще багато ком'юніті бібліотек, які підтримуються силами ком'юніті. Ну і давайте попробуємо щось
щось написати з допомогою Сіпкіна. Наш проект. Давайте ми заберемо наш кастомний логін. Логер. Він нам уже не потрібен. Ми його і трансформуємо у Zipkin. Наша конфігурація теж нам уже не дуже потрібна. Ще нехай буде. Давайте тільки додамо до нього ще один модуль. Називаємо його Latency Analyzer. Залежностей в нас буде Zipkin сервер. Це, власне, оцей компонент API або Search, який буде спілкуватися з сторожем, в нашому випадку in-memory, і віддавати на UI наші трейси. Zipkin UI – це теж окремий артефакт, ми його теж підключаємо, і Zipkin Autoconfigure UI – це прослойка, яка зв'язує ці два компоненти між собою. Написаний Zipkin сервер на SpringBoot. І це нам дуже сильно спрощує життя. Реімпортнемо. Чудово. Latency Analyzer. Щоб включити Zipkin сервер, ми просто використаємо анотацію Enable Zipkin Server. І нам потрібно буде імпортувати конфігурацію, яка нам зв'язує джарку з фронтендом, з бекендом. Як це можливо? Тому що починаючи з Spring 4.3 у нас є мета-анотації, і сама ця мета-анотація включає в себе цілу пачку конфігурацій для Zipkin. По дефолту Zipkin працює на порті 9.4.1.1, і нам потрібно це вказати. І на цьому все. Zipkin вже готовий до роботи. Окей. Ми можемо подивитись на якийсь його UI. І це він. У нас поки що нічого нема, тому нічого не працює. І давайте поправимо наші мікросервіси, розкажемо їм про те, як працювати з Latency Analyzer. Ми використаємо ту саму конфігурацію. Тільки тепер нам ще потрібно додати Brave Dependency, оскільки ми хочемо спілкуватися з Zipkin. Brave Core. Остання версія 4.0.6. Нам ще знадобиться для інструментації RS Template Interceptors. Це фактично те саме, що ми і робили ручками. Нам знадобиться репортер, який буде відправляти по HTTP дані про наші трейси в Zipkin.
і було б чудово ще мати сервлет і інішалайзер, щоб інструментувати наш сервер. Окей, looks good. Нашу конфігурацію ми преімпортуємо при client HTTP request interceptor і сервлет. Окей, секунду. Ця інструментація, яку ми написали вручну, вона працює і зараз. Тому що client HTTP Request Interceptor це і є наш Brave client HTTP Request Interceptor, і нам практично зараз нічого не потрібно робити, воно підключилося само. Що нам потрібно ще, щоб сконфігурувати Brave для роботи зі Spring, з Zipkin, потрібно об'явити span name provider. Це такий компонент, який буде нам називати наші спани. По дефолту Brave дає нам default name provider, який буде називати спани відповідно до HTTP request метода. Тобто, якщо у нас прийшов get, то спан буде називатись get, якщо post, то post. Цей behavior можна легко перевизначити, але поки що нам буде підходити це. У нас буде основний компонент Brave, теж біном. На вхід він приймає сервіс name, і нам його потрібно проінжектити. Це те, що ми задаємо у Application Properties, і воно різне для наших сервісів. Просто name. Нам потрібно буде встановити репортер. Це теж буде окремий бін. Зараз його створимо. І поки що на цьому все. Репортер це власне компонент, який буде відправляти дані на Zipkin. І по дефолту у нас є логін репортер, який насправді не буде відправляти ці дані, а буде просто викидувати нам їх в лог. Але нам це не дуже цікаво. Ми візьмемо async репортер і дамо йому на вхід sender. Це ще один бін, який буде через HTTP транспорт відправляти дані на Zipkin, робити власне всю чорну роботу для репортера. Йому треба передати endpoint URL, і це теж чудовий кандидат для application properties, але ми просто зекономимо час. Це не private, це bin. Портер це теж bin, теж public. І ми забули сказати build. Виглядає чудово. Але що нам ще би хотілося це проінструментувати сервер, щоб ми ловили події початку обробки наших реквестів і кінця. І для цього ми інжектимо прямо в конфігурацію наш сервлет хендлер інтерсептор. Починаючи з 5.4.3 ми можемо так робити. Далі нам треба проінструктувати Spring MVC, що ми хочемо використовувати
цей інтерсептор. І як ми можемо це зробити? Ми просто екстендимо MVC Configure Adapter і оверайдемо в ньому метод addInterceptors і додамо сюди наш servlet handler інтерсептор. Виглядає гарно. Перезапустимо наші обидва сервіси. Чудово. І попробуємо відправити ті самі реквести. Тут також. І тепер подивимось на Zipkin. У списку вже появилися обидва наші компоненти і операції, які ми. Чому тільки get? Okay. Подивимось на цю картину. І ми можемо бачити якраз, що у нас прийшов на Annihilation Service post-request. Він якийсь час виконувався і потім пішов nested request на інший уже сервіс, і він трошки менше часу виконувався. Ми можемо бачити таку детальну інформацію, які параметри ми передавали, і відносний час, коли ми почали опрацьовувати цей реквест, коли закінчили, і тому подібне. Так само ми можемо дивитись і попередні дані, і якось аналізувати, що, ну, якось робити troubleshooting. І на цьому можна було зупинитись, але це не дуже цікаво. Давайте попробуємо написати щось таке, чого ще нема в природі. І, наприклад, ми будемо сторити наші confirmation реквести куди-небудь в базу. І ловити час початку транзакції, відкривати спан, сторити, і в якості анотації відправляти наші SQL запити в базу, щоб їх було видно прямо на цьому дешборді. Така от ідея. Як ми це будемо робити? Нам знадобиться якесь. Ми будемо використовувати Hibernate. Нам знадобиться якісь entity. І це може бути annihilation request. Нам треба спочатку підключити dependency. Bootstrap data GPA має спрацювати. І так само нам потрібна буде база. H2 теж нам підійде. На цьому все. Ми можемо тепер сказати, що наш annihilation request це entity. Зробимо йому primary key. H2 підтримує sequence. Тому буде sequence. Ми будемо зберігати наш таргет. І ще було б чудово зберігати timestamp. Зробимо конструктор. Можна ще приватний. Tgetter. Чи можна і без них, але. Окей. Нам ще знадобиться репозиторій. Який буде проводити роботу з базою. Тільки це не клас. Long. У нас був primary key long.
репозиторі. Нам потрібно ще буде включити API Repositories. І було б чудово ще сконфігурувати дані для доступу в HDO. Driver class name H2. URL у нас буде JDBC H2. Ми використаємо in-memory базу. Username SA і password пустий. Що ще б чудово було зробити, це auto-generation DDR операцій. І ми б ще хотіли бачити запити, які виконуються. Просто для зручності. Окей. Перезапустимо наш confirmation сервіс. Таблички створилися, секвенс створився. Окей. Але ми ж не написали ніякої логіки для збереження цього діла. Інжектнемо наш репозиторі. Ми сюди приставимо таргет, який нам прийшов, і теперішній час. Ще раз перезапустимо. Просто щоб впевнитись, що все працює. Окей. Ми маємо insert і call до sequence. Тепер як нам перехоплювати ці реквести Hibernate? І для цього ми напишемо теж інтерсептор. Приклад Hibernate Brave інтерсептор. У Hibernate вже є клас, який допоможе нам це зробити. Він називається Empty Interceptor. І методи, які нам знадобляться, це початок транзакції, кінець транзакції, і коли будь-який стейтмент буде виконаний. Що нам тут знадобиться? Нам знадобиться зовнішня dependency local tracer, це з Brave, яка нам дозволить починати спан і відправляти, закінчувати спан і відправляти якісь анотації. На початку анотації ми створимо новий спан. Hibernate. І називаємо якось TX. І коли транзакція закінчиться, ми просто скажемо finish span. Окей. І тепер нам би хотілося анотацію відправляти на кожен SQL запит, який відбувся всередині цієї транзакції. Ми попросимо зробити це у local tracer. І прямо весь текст припаємо стейтмента і відправимо. Окей. Чудово. Давайте задекларимо цей бін в якійсь окремій конфігурації. Скажімо, GPA Brave Configuration. Hibernate Interceptor. У нас є dependency на local tracer. Ми його можемо теж зробити біном у нашій зовнішній конфігурації.
Його можна просто взяти з Brave. У нас є Bean, і нам тепер потрібно його проінжектити в Hibernate з допомогою такої property, як Hibernate AGB Interceptor. Ми її можемо взагалі property Hibernate, і далі ми можемо задавати в application properties. Але в чому тут штука? Нам потрібно передати уже сконфігурований Bean з депенденцями, вже інстанційований, не просто class name для того, щоб Hibernate сам собі його інстанціював. І як ми це будемо робити? Ми будемо розмовляти з конфігурацією, яка дає нам можливість працювати з GPA у Spring Boot. І це Hibernate GPA Auto Configuration конструктор. Ми оверайдемо в ній метод, який будує NC Manager Factory. Не builder. Manager Factory. Ми покладемо нашу factory окремо. І у factory ми вже можемо додати properties. Це на цей момент це ще не збудований сам entity manager. І ми можемо безпечно інжектнути наш property. І наш Brave Intercept. Не так. Ми тоді його проатовайремо. Інтерсептор прямо сюди. 5.4.3. Нам можна. Окей, looks good. Має запрацювати. Перезапустимо їх всі. Зіпкін пустий. Відправимо декілька реквестів. І подивимося їх детальніше. І ми бачимо те, що було у нас раніше пост, наш get в confirmation сервісі, і у нас появився новий span всередині оцього реквеста. Він трошки коротший був. І якщо в нього подивитись, то ми бачимо ті prepared statement, які були виконані в межах оцієї транзакції. І ми можемо їх так дивитись прямо тут. Ну, принаймні, мали. Окей, якщо у нас є ще час, у нас є, то ми можемо подивитися ще одну таку річ, що нам би хотілося. Нам би хотілося якісь наші методи, можливо, сервісні методи. Просто маркнути якоюсь, скажімо, анотацією, якось traceable або traced, якось поіменувати той span, і щоб ми бачили оцей метод в зіпкіні як окремий span. Це зразу вб'є нам декілька позицій, ми не будемо сильно капалитись на Brave. І такий декларативний опис нам буде дуже зручний. І як ми можемо це зробити? Ми напишемо цю анотацію. Дамо їй value.
ми поставимо її ретеншн на рантайм, щоб вона збереглась, і ми могли зі спрінгу її побачити. І таргет у неї буде метод. Окей. Давайте оцей код тільки ми ще трошки перефакторимо. Виділимо окремий інтерфейс. Relation service. В нього буде один метод. Confirm. Target. Зробимо імплементацію. Який-небудь traceable. Traceable. Annihilation service. Oh. Все, що ми будемо в ньому робити, це колити наш другий сервіс. І тепер dependency на REST template піддаємо. А тут ми будемо dependentись на цей сервіс. Відповідно, REST template у нас вже нема. Окей. Профакторили, тільки тепер нам потрібно цей бін об'явити. Окей. Виглядає гарно, і власне ця анотація тепер буде висіти на нашому методі. Як ми будемо обробляти цю анотацію? Нам знадобиться якийсь постпроцесор або AP. Напевно, постпроцесор краще. Traced bean enhancer. Наші два методи. І на першому проході ми проскануємо всі біни. І якщо ми знайдемо на якомусь методі анотацію, то тоді ми його запам'ятаємо, щоб додати behavior уже на процес автоініціалізейшн стадії. Покладемо клас сюди. Візьмемо всі методи цього біна. Теж їх десь збережемо. Пройдемось по всіх. Якщо наша анотація на якомусь з них все-таки висить, то давайте його покладемо в мапу. Bin name. Нам тут треба було би ще засторити саму цю анотацію і назву методу, на який ми знайшли. Тому що вже на цій стадії пост процес after initialization, ми вже не зможемо побачити цю інформацію. Нам би сюди було б добре використати якийсь пейр, але пейра у нас нема, тому використаємо simple entry з annotation, з abstract map. Simple entry. І в ній ми покладемо нашу анотацію, а з другої сторони метод name. Е,
Трейст. Бінс. Така мапа. І, власне, засторимо цю інформацію. Bean name. Simple entry. Get annotation. Наш traced. І метод name. Окей, diamond оператор. І час додати behavior. Коли ми вже на After Initialization пройдемось по всіх бінах, ми можемо зразу дивитися, чи є у нас цей бін. Якщо у нас є такий ключ по бінним, то тоді ми будемо включатись. Ми загорнемо цей бін у наш про ці. Візьмемо клас лодер самого біна. Збережемо краще бін клас окремо. В нього візьмемо клас лодер. Бін клас get interfaces. І тут ми напишемо свій invocation handler, який нам дасть можливість перевизначити на люту оцю поведінку біна. Ми хочемо подивитися, чи для цього метода дістанемо спочатку. Наш trace information. І ми хочемо подивитися, чи для цього метода, який був викликаний щойно на реальному об'єкті, чи є для нього оця анотація. Equals той же trace information. У value у нас лежить назва метода. Якщо вона для нього є, то тоді ми дістанемо span name з trace information. Китки, value. Value це власне оце значення, яке ми передали в саму анотацію. Воно буде нашим span name. Тепер нам треба якось дістати local tracer, відправити йому, сказати йому, що ми починаємо span, виконати цей метод на реальному об'єкті і сказати, що ми закінчуємо span. Тут ми почнемо, закінчимо. Наш метод реального об'єкта ми виконаємо на bin, передамо йому ті ж аргументи, збережемо результат, який він може повернути. Тепер як нам дістати звідси local tracer? На цьому етапі ми не можемо його просто заінжектити, тому ми заімплементимо інтерфейс application context aware, який нам просети application context. І зазвичай це страшний гріх робити так у звичайних бізнес-бінах. Але оскільки ми і так вже каплимось на бін-постпроцесор, то це і так інфраструктура самого спринга. Тому це окей. Ми дістанемо з application context local tracer. Tracer. І просимо тепер його
почати новий спан. Передамо йому значення те, яке ми записали span name. І у нас можуть бути якісь ексепшени, поки ми виконуємо цей метод. А span треба обов'язково закрити. Тому ми це обгорнемо в try-finally. І тут уже localTracer попросимо закрити span. Виглядає непогано. Що нам лишилось, це просто задефайнити цей enhancer у нашій конфігурації. І ми це можемо зробити прямо тут. Окей. Запустимо ще раз. В принципі, достатньо би було тільки annihilation series. Ну, окей. Annihilation series. Це дивно. Окей, ми запустились. Перевіримо наш зіпкін, чи він пустий. Він пустий. Відправимо декілька реквестів. Вау. І ми навіть бачимо, що воно таки запрацювало. Ми бачимо це значення annihilate. Добавився ще один span на наш сервісний метод. Але чому null? Ага, окей. В дефолтному варіанті просто bin і args. Цьому була проблема. Такими, в принципі, простими точечними змінами ми отримали спосіб, яким можна легко трейсити будь-який практично кол в наших сервісах. І вернемося до наших слайдів. У нас лишилось одне питання про перформанс. Як, ну, безумовно, якщо у нас є якась високонагружена система, то якось це збереження інформації про трейси якось ефектне наш перформанс. І як цього уникнути? Дуже проста відповідь у Зіпкіна і бібліотек – це самплінг. Ми можемо налаштувати нашу бібліотеку комунікації з Зіпкіним, щоб вона відправляла нам тільки щоб вона нам відправляла тільки, скажімо, один з 10 реквестів, або два з 10, або два
або три, як нам захочеться. Бо якщо у нас в будь-якому випадку, якщо у нас виникає якась проблема, то, скоріш за все, вона буде і повторюватись. І в трьох реквестів з 10 є хороший шанс, що ми її все-таки побачимо. І як це зробити? Це дуже просто. Ми Брейву передамо самплер. Це буде наш окремий бін. І вже є готові імплементації всередині Brave. Це один самплер, який завжди відправляє всі реквести, або взагалі не відправляє, або ми можемо створити так, як ми казали, наприклад, один реквест з 10. Ми можемо це попробувати. Подивимось на наш Zipkin ще раз. Він пустий. Відправимо декілька реквестів. І він все одно пустий. І відправимо ще декілька. Нам не щастить. Окей. Нам якісь ми дуже невезучі. Може, щось помилось? Ну, доведеться вам повірити мені на слово, що вони все-таки прийдуть. І що подивитись далі, якщо вас зацікавила ця тема? Це, безумовно, документ Google Dapper, в якому можна більш детально почитати про ці всі речі, як їх робить всередині себе Google. Можна подивитись на YouTube, декілька є відео, особливо від авторів такої бібліотеки, як Spring Cloud Sleaze, яка робить багато з того, що ми щойно зробили сама, і може дати вам прямо з коробки можливість цим користуватись. Єдиний недолік, який, ну, особисто мені не подобається, дуже-дуже сильний каплінг на Spring Cloud. І якщо ви вже використовуєте Spring Cloud у вашому проєкті, то це не дуже страшно. Але привносити таку гору депенденці заради такої простої задачі, на мій погляд, не дуже є хорошим рішенням. Але, як не дивно, дуже багато відео на Ютубі іменно пов'язує Zipkin з цією бібліотекою і багато демо, як робити це саме через Sleaze. Ніби все. Якщо у когось є якісь питання, то задавайте. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ні, то можемо закінчувати.